Понад 50 мільйонів гривень отримала Сумщина на кріоциліндри та централізований кисень для лікарень. Робитимуть це в рамках співфінансування з громадами або ж лікувальними закладами, розповів голова обласної адміністрації Дмитро Живицький. Сумська область отримала дві субвенції загальною кількістю – це 54,5 мільйони гривень для забезпечення наших лікувальних закладів централізованим киснепостачанням. Згідно постанови, якою розподілялися ці кошти, дані гроші підуть на забезпечення наших лікарень області кріоциліндрами та кисневими станціями, які будуть генерувати кисень безпосередньо в кожному лікувальному закладі. Субвенція розподіляється тільки на ті заклади, які виділили або кошти закладу, або кошти з свого бюджету, вони здійснюють проєктування і забезпечення розводки кожної точки по кожному ліжку, а субвенція йде на базове обладнання, тобто це або кріоциліндри, або чи і те системи генерації кисню. За словами Дмитра Живицького, ці гроші розраховані на 20 лікарень області, де лікують пацієнтів з коронавірусом. За інформацією, яку опублікували на урядовому порталі, очікується, що встановлення систем централізованого киснепостачання в лікарнях відбудеться до 22 грудня цього року. Як розповіла керівниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко, в суму гроші субвенції підуть на облаштування кисневими станціями двох лікарень. Планується придбання Міністерством охорони здоров'я саме таких станцій, і є перелік закладів, де вони будуть встановлені за рахунок державних коштів. В цей перелік у нас потрапили два наших лікувальних заклади. Це клінічна лікарня Святого Пантелеймона і дитяча клінічна лікарня Святої Зінаїди. Інші лікувальні заклади, тобто у нас їх залишається три, це ті, що потребують дійсно таких кисневих станцій, щоб ми могли зняти напругу ту, яку ми маємо з забезпеченням пацієнтів киснем. Це четверта міська лікарня, п'ята і центральна міська лікарня. За словами Олени Чумаченко, на розробку проєктно-кошторисної документації на встановлення кисневої станції у п'ятій лікарні з міського бюджету мають витратити 1 мільйон гривень. Також закуповують кріоциліндри, сказала вона, для міських лікарень сум на майже 4 мільйони гривень. У січні наступного року в області чекають на новий дослідний зразок кисневої станції. Розробили установку генерації кисню під потреби лікарень Сумщини. Мають її виготовити місцеві машинобудівники, сказав Дмитро Живицький. Нагадаю, навесні в обласній лікарні на Ковпака збудували першу кисневу станцію. Вона подає речовину до всіх без винятку відділень. Проєкт виконали за гроші благодійного фонду «Технологія».